Ішов москаль по прилюску, шукав собі пригоду. Світило з неба сонечко, прекрасна погода. Аж раптом гібануло і здригнулася земля. Болванка прилетіла в молодого москаля. І в москаля нема, немає москаля. Немає ніхуя, вообще сама сира земля. Друзі, вітаю вас, люди доброї волі. Коли ви будете дивитися це відео, оця відправочка, оцей комплект апаратури вже буде отриман хлопцями на фронті. Я дуже вам дякую. Дякую вам за вашу допомогу. Зараз дуже важливо те, що ми робимо. Тому що якщо дуже специфічну апаратуру, апаратуру задля відстеження і знищення ДРГ робить серійно, то всі частоти, всі коди, всі принципи роботи, вони, на жаль, в наших умовах, вони будуть там, з тієї сторони. А це потрібно робити мінімальною кількістю людей. Реально, от воно буквально там так і робиться, мелкосерійно, постійно змінюючи якісь суттєві параметри цієї апаратури, постійно змінюються і частоти, і коди, і навіть інколи робиться на інших принципах. Тому це вже зовсім інша справа. Це дуже важливо, я дуже вам дякую, допомагайте. Люди доброї волі, дай вам Боже щастя, здоров'я.